цей час непростий, в час війни, я вважаю, що кожен повинен знати, як користуватися зброєю, вміти нею користуватися і в разі необхідності бути готовим застосувати проти ворога для захисту своїх домівок, для захисту своєї сім'ї, родини, дітей, міста і громади. Основні моменти, які пов'язані із користуванням зброєю. Ну, завжди їх треба пам'ятати як Отче наш, як такі істини, як аксіоми, як прописані, які не потрібно доказувати. Ну, найперше, зброя постійно заряджена. Навіть якщо ви знаєте, що вона розряджена, ви все одно з нею поводитесь таким чином, якби вона була заряджена. Тому правило найперше, що зброя є завжди заряджена. І відповідно, треба розуміти всі небезпеки і ризики, пов'язані з цим. Наступне. Ніколи не наводити зброю в бік людей. Або в той бік, в який не збираєтеся стріляти. Тобто зброя повинна бути направлена тільки в напрямок пострілу, або в напрямок безпечний, земля і так далі. Ну і третє, палець на спусковий гачок ставиться тільки тоді, коли стріляємо. Поки ми готуємося, поки ми цілимося, поки ми робимо інші речі, ні в якому разі палець на спусковий гачок ставити не можна категорично. Сьогодні ми провели майстер-клас по стрільбі з гвинтівки для журналістів. Ми практикувалися на стрільбі на 100 метрів. Це не є така велика дистанція, але вона достатня для того, аби навчитися цілитись, навчитися попадати в мішені. Правда, вітерець дує досить сильний, і треба було робити поправочки на вітер, враховувати його. Ми стріляли із мисливської гвинтівки Mauser M18 з оптичним прицілом і, відповідно, саунд-модератором, який притишує звук від пострілу. Я вважаю, що із стрільбою всі сьогодні справилися на відмінно, враховуючи ці погодні умови і той досвід, який є в людей. Переконаний, що такі заходи підуть на користь, і їх треба проводити регулярно в громаді. Люди повинні знати, як поводитися зброєю, і в мірі можливості практикуватися у стрільбах.